ситуацію на сході країни, чергову контрабанду цигарок, реконструкцію пункту пропуску та рівень життя українців і інші події дня розкажемо у сьогоднішньому випуску інформаційної програми «Час». Вітаю! Поховали прощання з героєм, захистити батьківщину у військо, ухвалені рішення, сесія райради, пити чи не пити, якість води, ремонтують підпірні стінки, гниють зсередини, хвороба дерев. Сьогодні під час роботи М-студіо була здійснена спроба втручання в редакційну політику одним із його співзасновників. Від редакційної ради подано заяву до правоохоронних органів щодо втручання в роботу каналу. В Ужгороді поховали бійця 53-ї бригади Василя Варго. Йому в серпні мало б виповнитися лише 32 роки. В останню путь героя, який загинув під Донецьком внаслідок мінометного обстрілу російськими бойовиками, проводжали ужгородці, рідні, друзі, волонтери та військові побратими. Ужгородець Василь Варга пішов добровольцем на схід ще у червні торік. Призваний під кінець п'ятої черги мобілізації. Як зараз кажуть його колеги, це був справжній патріот своєї країни. Даний військовослужбовець прибув в добровільному порядку у військовий комісаріат, щоб піти боронити нашу державу. То це вже можна одразу сказати, що це є патріот, дитина української нації, яка героїчно загинула, віддала своє життя за недоторканність наших кордонів і за суверенітет нашої держави. То є дійсно людина з великої букви. Шкода, що втрачаємо таких великих людей. Друг сім'ї покійного пан Микола згадує його за життя. Навчання, роботу, а також те, як він мріяв бути саме військослужбовцем. Одержав бакалавра, працював тут, там, на заробітки їздив, женився, синочок один, другий. Його хотіли взяти президентський полк, тому що він був красавець-боєць. Вона була проблема перед самим, вже, коли вже його повністю пройшов у цій комісії, вже мали забирати і виявили в нього плоскостопі. Для близьких смерть Василя Варги – справжня несподіванка. Адже незадовго до загибелі чоловік повідомив рідних, що за два тижні повинен демобілізуватися. Сестра загиблого телефонувала йому, але той не відповідав. Потім інший дзвінок – звістка про смерть. 11 числа в нього закінчився срок, тобто рік він відслужив, і чекали президента, підписи президента про демобілізацію. Віка перед цим тижнем, вона йому визванювала, ну, кончився срок, вже чекаємо, коли в нього буде ротація, коли їх перекинуть, вже заберуть, прийдуть молоді або з учебки, відправлять його додому, дзвонила, казав, от, чекаємо, коли президент, ну, і потім перестав відповідати на дзвінки, а потім вже... Загинув Василь Варга від артилерійського обстрілу 17 червня в Константинівському районі Донецької області. Провести героя в останню путь перейшли рідні, друзі, побратими та просто небайдужі громадяни. У покійного Василя Варги залишилися дружина та двоє дітей. Тим часом на сході України продовжуються запеклі бої. Російські окупаційні війська активізувались вздовж усієї лінії розмежування. Зафіксовано 46 обстрілів позицій Збройних сил України та 3 обстріли житлових масивів населених пунктів. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. З них на Донецькому напрямку 22, 16 на Маріупольському та 8 на Луганському. По укріпленню сил АТО ворог 30 разів застосовував міномети та 7 разів 122 та 152-мм артилерійські системи. На Донецькому напрямку під мінометним вогнем супротивника опинились наші опорні пункти поблизу Пісків, Авдіївки, Верхньоторецького, Троїцького, Зайцево, а укріплення поруч Невельського, Кам'янки, Новоселівки, Другої та Троїцького ворог накривав артилерійським вогнем. На Маріупольському напрямку по позиціям поблизу Водяного російські окупанти вели вогонь з мінометів, а неподалік Талаківки, Тарамчука та Широкіна з важких мінометів. На Луганщині під мінометним вогнем противника опинилися опорні пункти поблизу Новозванівки, а поруч Новоолександрівки вівся обстріл з кулеметів та гранатометів різних систем.
Більше третини тих, хто від початку року пішов в армію за контрактом – жінки. Про це сказав заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Ігор Долгов. З початку поточного року більше 30 тисяч громадян України підписали контракт зі Збройними силами України. Закарпатців також запрошують до контрактної служби. У краї триває оповіщення призовників. Чи охоче йдуть служити батьківщині наші земляки? Мар'яна Мартин. Військові Закарпаття запрошують на контрактну службу. Чекають у лави війська чоловіків від 18 до 60 років. За служіння батьківщині обіцяють високий заробіток та соціальний захист. Збільшено грошове забезпечення. На даний момент воно складає, починаючи з 7 тисяч і більше. Опять ж, в залежності від того, на якій посаді проходить військовослужбовець службу, досить такий є соціальний пакет, що не всі підприємства, навіть де є інвестиції закордонні, можуть собі дозволити це. В них регламентований робочий день з 8 до 18 години, обов'язково з обідом. Вони мають вихідні суботу, неділю, якщо не залучаються до виконання завдань. Військові кажуть, наразі потреби у контрактниках є, адже солдатів 5-ї та 6-ї хвиль мобілізації чекає заслужений відпочинок. І аби не розпочинати хвилю мобілізації, мають на меті комплектувати військо. Додають, щоденно як мінімум один чоловік виявляє бажання скласти контракт. Проте наразі планове завдання виконують тільки на 28%. Усього з початку року на контракт в області прийнято 282 особи. Значно кращі справи у плані строкової служби. Наразі призвано 305 осіб, а це більше 90% від загального плану. Зараз ми завершуємо призив на строкову військову службу. В травні місяці ми завершили комплектування Збройних сил, і зараз ми завершуємо комплектування інших військових формувань. Це Державна прикордонна служба України, частини Національної гвардії України та військові частини Державної спеціальної служби транспорту. Розказали і про сумні цифри воєнкомату. На жаль, наразі в області зареєстровано 80 загиблих військових, що віддали життя у АТО на Сході. 61 родині загиблих військовослужбовців, учасників АТО, виплачена у відповідності до постанови Кабінету міністрів України 975 одноразова грошова допомога в разі загибелі, виділення по 100 тисяч гривень з обласного бюджету для членів сімей загиблих військовослужбовців. Це оформлення тих документів теж стосується військових комісаріатів. Військові кажуть, складним питанням залишається виділення земельних ділянок для учасників АТО. Заяв на їх отримання більше 2 тисяч, проте процес триває дуже повільно. На завершення військові повідомили, наразі триває уточнення облікових даних військомату, тож не варто бити на сполох, якщо вам прийде повістка. Мають на меті поповнити некомплект війська солдатами, що прийдуть на службу добровільно за контрактом. Наголошую на тому, що наразі питання про проведення хвилі не стоїть. Наразі стоїть питання тільки уточнення облікових даних і підготовка бази для подальших хвиль мобілізації. Словаки виявили в Нижньому Немецькому каміон з контрабандними сигаретами, що його пропустили закарпатські колеги. 22 червня митники словацьких Михайлівців виявили на митному посту в селі Вишня Немецьке 456 тисяч 760 пачок контрабандних сигарет. Сигарети з українськими акцизними марками були заховані в паливних баках транспортного засобу, спеціально обладнаній підлозі причепа і в запасних колесах. Фінансове ухилення від сплати податків і мит становить понад 6 тисяч євро, повідомила речниця митного управління Михайлівців, прес-секретар Клара Балогова. Цілком очевидно, що контрабанду пропустили працівники Закарпатської митниці Державної фіскальної служби України. На засіданні сесії Великоберезнянської районної ради депутати вирішували, як покращити якість послуг аптечних мереж. Зокрема, мова йшла про асортимент ліків та доступні ціни. Ухвалили ряд рішень соціального характеру та розглянули ефективність роботи лісгоспу Южанського національного природного парку. Чекали і звіту голови РДА, однак не дочекалися. Докладніше про ці та інші питання в сюжеті «Алелегези».
На початку пленарного засідання 5-ї сесії районної ради 28 присутніх депутатів заслухали начальника відділу охорони здоров'я Великобрезнянської РДА, яка розповіла про проблеми медицини. Обранці цікавилися насамперед, чи можна на території райлікарні розмістити аптеку альтернативну існуючій, адже та, що є, не відповідає вимогам клієнтів. Я на собі в п'ятницю це переконала, що я, наприклад, без телефона лишилася, мені треба срочно лікарство. От мені, добре, що знайомий таксіст підвіз мене, то в день, а вночі. Що жінці старі робити, коли привезла свого чоловіка в реанімацію? На попередніх сесіях вже піднімали питання, аби існуючу аптеку зробили цілодобовою, розширили асортимент та знизили ціни на ліки або ж знайшли вільне приміщення для іншої. Тоді запропонували її розмістити у приміщенні колишнього кафе. Все ж його розміри виявилися замалими для такого закладу. Площі аптеки мають бути не менше 50 метрів квадратних у містах та 40 метрів квадратних у селищах міського типу. Площа торгової зали для селищ міського типу має бути не менше 18 метрів квадратних. Наскільки мені відомо, там загальна площа 20,5 метрів квадратних. Вже не відповідає вимогам, затвердженим наказом Міністерства охорони здоров'я. Зрештою, депутати доручили начальнику районного відділу охорони здоров'я знайти приміщення для альтернативної аптеки та вийти із цими закладами на конкурс. Та за словами Вікторії Сирохман, цей конфлікт штучний, адже місце прибуткове, а тому територія ласий шматок для підприємців. Кожен має право вибору, чи поїхати в центр купити препарат, чи на території лікарні. Це склалася штучна така ситуація. Склалися умови такі для конкуренції. Далі перейшли до порядку денного. Перше питання – звіт райадміністрації про виконання повноважень, делегованих її райрадою. Та на засідання ніхто із керівництва РДА не з'явився, надіслали депутатам пояснення у письмовому вигляді. Шановні депутати, доводжу вашого відома, що у зв'язку з хворобою не можу взяти участь у пленарному засіданні районної ради. Щиро прошу мене вибачити, голова районної державної організації Василь Васильович Семочко. Говорили і про роботу лісогосподарських підприємств району щодо ефективного використання лісових ресурсів. Директор ДП «Великобрезнянське лісове господарство» наголосила на проблемі самовільної вирубки лісу. За 5 місяців 2016 року ми маємо зафіксованих 14 випадків самовільної вирубки у кількості 232 кубометра. Сума збитків досить велика. Далі мав виступити Віктор Беркович, якого ледь вмовили вийти до трибуни, адже доповідь готувала його заступник. У мене є заступник, який відповідає за питання. Віктор Іванович, хотів чути депутати вашу відповідь, не я особисто. Будь ласка, дайте. Що стосується даного питання, як воно звучить? Озвучте, будь ласка, я спрошу. Як звучить питання у вас? Яке ви розглядаєте зараз час? Скажіть, будь ласка. Після довгого вступу про діяльність НПП до голови Нацпарку посипалося чимало питань від присутніх. За час перебування на посаді голови районної ради ми спромоглися один раз всього з вами поспілкуватися. Це перше. Ми вам надіслали листа стосовно копії статуту вашого, який і не одержали. По співпраці з лісгоспом, якщо ви цілу верховину, так звану, залишили без дров, то як ви думаєте, яка то з вами співпраця може бути? Коли йде красива річ розповіді про те, що відбувається в нас в районі, тоді ми однозначно слухаємо, і хто не вникає в суть питання, думає, що воно дійсно, слухайте, це герой України стоїть. Я пропоную, базуючись на тих трьох абзацах, що я сказав, заготовка дрив для населення не вирішується, неспроможність керівника вирішити питання по заготовці дрив, неспроможність керівника вирішити питання по дикоростучих. І так само затримка, блокування, фактично проведення наукових рад. Я пропоную те рішення, яке є, якщо є бажання, ще й усугубити його трошки. Ще кілька гарячих запитань до керівництва Ужанського НПП, і вони просто вийшли із зали засідань. Логістична сила, як ви проводите сесію? Конфлікт інтересів. Який ідея? Слушні були запитання депутатів, як вивозиться дрова. Дрова вивозиться дійсно камйонами. І одні кажуть, що то не їх, другі кажуть, що то не їх, ті дрова. Але фактично то дрова Національного природного парку, тому що є в мене деякі докази цьому. Є в мене відповідні документи, як дрова відпускалися, які. У колективі постійні швари, суди, спеціалістів половина вже звільнено. Оті чотири люди, які сиділи, ото весь Нацпарк. Ото всі чотири керівники Нацпарку, які є.
тоді постає питання, для чого нам такий нацпарк. Далі рішення приймали швидко, без активних обговорень. Зокрема, ухвалили програми розвитку туризму, підтримки інвалідів, соціально незахищених, ветеранів та пенсіонерів МВС, внесли зміни до програми розвитку земельних відносин тощо. Під час слухання чергового питання голова районної спілки учасників АТО наголосив на слабкій підтримці організації. У нас дуже багато поранених, тяжко поранених, непрацездатних людей. Вони не мають ніякої підтримки взагалі, крім того, що вони отримують по інвалідності. То треба щось вирішувати. Я би попросив усіх присутніх проявляти ініціативу, тому що ми не можемо приходити до всіх голів села, до голови адміністрації, до голови райради і щось просити, як жебраки. Наостанок депутати ухвалили історичне рішення, прийняли герб і прапор Великоберезнянського району. На Виноградівщині та Іршавщині град побив 320 гектарів зернових, 24 гектари овочів та 190 гектарів насаджень фруктових дерев. За оперативною інформацією місцевих органів влади та підпорядкованих підрозділів, в області пошкоджено покрівлі на більше, ніж 6 тисяч будинків. Негода наробила лиха в 41 населеному пункті, повалила дерева та пошкодила електромережу. Спеціальні комісії підраховують збитки. Відновлювальні роботи на об'єктах державної та комунальної власності будуть проводитись після складення загального переліку пошкоджених закладів разом із відповідним розрахунком збитків та сумою коштів, необхідних для їх відновлення, повідомляють в управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій України в Закарпатській області. Без води у літню спеку не обійтися. Споживання живильної рідини конче необхідно для людського організму, особливо, коли стовпчик термометра у тіні сягає 35 градусів за Цельсієм. Яку воду п'ють мукачівці та жителі району і якої вона якості, розкаже Ірина Ковальчук. У спекотні літні дні люди споживають у рази більше води. Та от джерела поповнення організму життєдайною рідиною обирають різні. Хтось ризикує пити з-під крана, хтось кип'ячену, хтось бутильовану, а дехто і джерельну. Ризикую, але п'ю. Чому? Лінуюся таки п'ятити, то все. Пімо з крану. Так. Думаємо, хлорірована, в принципі, мало б бути чистою. Від крану ніколи не п'ю через те, що я вважаю, що наша вода не настільки чиста, яку можна вживати. Краще купити не газовану. Мукачівці в основному споживають воду із міського водопроводу. Вода з водопроводів в нашій державі, можемо так сказати, вона потребує до очистки, тому що використовується для знезараження, звичайно, хлор. Хлор – це небезпечні сполуки, які залишаються залишкової кількості в водопровідній воді, тому ця вода має бути дехлорована. Вона має бути позбавлена домішок, які можуть по ходу, по каналізації домішуватися. Це іржа, це будь-які інші. І найбільш небезпечними, звичайно, є для людини, це є мікроорганізми, які можуть потрапляти в в систему каналізації через порушення фактично транспортних сполук. Один із найпоширеніших способів знезараження води – кип'ятіння. На жаль, кип'ятіння, воно фактично є методом знезараження води, але при цьому йде велика кількість осаджується солей. А відповідно вода все-таки має мати, крім фізичних властивостей, крім знезараження, вона має містити, дає певну концентрацію солей, кальцію, магнію, тобто хімічних сполук мусить мати. Після кип'ятіння ці всі сполуки випадають в осад. Власне, тому воду правильно використовувати, якщо це водопровідна вода, то вона має бути оброблена методом кип'ятіння, але не довготривалого кип'ятіння. Тобто це кілька секунд закипіла вода, її потрібно відключати, щоб невелика кількість хімічних сполук все-таки залишилася. Але при цьому більшість бактерій вбивається. На відміну від містян, жителі Мукачівського району споживають воду із колодязів, чи бурять свердловини у дворі, або за можливістю п'ють воду із лісових джерел. П'ємо і ще й з собою носимо нашої джерельної сільської. Бо дуже добра і дуже корисна. Існує стереотип, що джерельна вода найчистіша та найкорисніша для здоров'я. Та медики мають дещо інший погляд на це. Люди чергами вистроюються десь біля потічка, десь біля джерельця, але, на жаль, ця вода не є стандартизована. Її жодна контролююча структура не перевіряла на особливо на органічний, на вміст органічних сполук. Так, вона не хлорована, її ніхто не хлорував, але на сьогоднішній день наше суспільство настільки забруднює наші землі, ліси, що кількість
мікроорганізмів може непроконтрольованою бути, кількість органічних сполук, тобто це продукти гниття рослин, коріння, все, тобто все, що є в ґрунті, воно потрапляє в цю воду. Тому ця вода не може вживатися як стандарт, тому що вона ніким не перевірена на якість. Якість води контролюють в основному на водозабірних станціях. У Мукачеві їх 9. Всі вони постачають містянам воду з артезіанських глибинних свердловин. Можна пити, не переживайте, все нормально. Тому що вторичне загрязнення буває дуже рідко в трубах, коли гонять скорості в трубопроводах турбулентно. І попадає туди загрязнення в крани. Кожен житель розпоряджається 3,5 метрами трубопроводу. І він повинен платити гроші за те, щоб переложити і зберігати в хорошому стані, щоб не було вторичного загрязнення. Фахівець каже, у Мукачеві необхідно замінити близько 20 кілометрів старих труб, які можуть забруднювати воду. До слова, загальна протяжність мережі водоканалу – 220 кілометрів. Але проблема полягає в тому, щоб знайти, де саме необхідно їх демонтувати. Крім водоканалу, моніторять щоквартальну якість води, як централізованого, так і нецентралізованого водопостачання, також і працівники санітарно-епідеміологічної служби. У нас у місті Мукачеві це централізоване водопостачання. Централізоване водопостачання – це, яке входить 82 глибинні свердловини, це підземні свердловини. Місто Мукачево не користує воду з поверхневих водойм. Це глибинні свердловини, які є від 40 до 200 метрів. Зроблено 11 взірців води на мікробіологічні показники та фізико-хімічні в тому числі. Також і всі відповідають гігієнічним вимогам. Можна її споживати, вода відповідає СанПін. Працівники санепідслужби перевіряють воду на водозаборах. Але яка вода тече у домівки містян із крана, залежить від стану мережі труб, якою вона транспортується. Тому питання, пити чи не пити воду, яка проходить крізь брудні труби, залежить від того, наскільки ви впевнені у її якості та піклуєтесь про власне здоров'я. У школі села Голубина Свалявського району встановили внутрішні вбиральні. В ході монтажу каналізацію з туалетів вивели під людські двори. Окрім неймовірного смороду, це ще й неабияке порушення санітарно-гігієнічних норм. В школі обов'язково має бути внутрішній туалет, кажуть жителі села. Однак треба навести порядок з каналізацією, тим більше є куди і як її вивести. Найбільше мешканці Голубинного переймаються колодязями, адже якщо воду там забруднять, почнуться епідемії. Вода йде у ярка, а з ярка може потрапити в колодязь людям, що живуть тут біля школи. У кожного почти колодязь у дворі. Та може попасти та грязна вода. Ці істочні води, що протікають, може попасти в колодязь. Буде біда. Це не перший випадок з забрудненням. Виявляється, ще в листопаді затопило шкільний туалет. Невдовзі вся вулиця була в нечистотах. Коли вже вони почали тут штіпа ремонту робити, викликали службу із водоканала, щоб то викачати, почали качати, а тут ще й шланг оборвався на машині, тот, що фікальний. Швидко пішло по території асфальта. І рознеслося по цілому селові. То воняло так за 2 тижні, що не можна було дихати. Ми туди пішли в сільсовет. Сільсовет каже, то не їхня компетенція, бо тут школа відноситься до району. Куди тільки не зверталися місцеві жителі. І до голови Свалявської РДА, і до голови сільради, до головного лікаря Свалявської СЕС, і навіть до прокуратури. Відповідь одержали тільки з райосвіти. Саме туди передала скаргу прокуратура. Відповідь нам прийшла із відділу освіти. Дала нам відповідь ця завідуюча відділом освіти, Грабар Ольга Васильівна, що все налажено, туалет перезарядили, що вроді не буде воняти. Ну то як воняло, так і воняє далі. Директор школи каже, нечистоти не з туалету, адже сама система Біотал передбачає вивід біологічно очищеної води, а до кюветів, з яких потім іде сморід, потрапляють стічні води з поза меж школи. Так було завжди, просто нещодавно один з сусідів замурував кювет, через який ішли ці стічні води, і через це вони накопичуються біля дворів. Дійсно, у Голубинській школі облаштовані внутрішні туалети. Відходи від внутрішніх туалетів йдуть до біоталу, який розміщений згідно будівельних проєктів та відповідно висновків державної будівельної експертизи. Очищена вода потрапляє в кювет, який знаходиться за межами школи. Крім того, у кювет надходить значна кількість стічних вод прилеглих територій. Під час ливневих дощів рівень води в кюветі піднімається і виникає проблема відтоку або
оцих стічних вод. Директор запевняє, школа, Голубинський сільський голова та районна адміністрація роблять все можливе, аби вирішити цю проблему. Вже запропонували жителям села спорудити підземний бак, з якого раз на місяць викачуватимуть нечистоти. Однак, за словами директора школи, люди з незрозумілих причин проти самої системи «Біотал». На Закарпатті реконструюють пункт пропуску «Лужанка». Нагадаю, закарпатська митниця Державної фіскальної служби виступає партнером в підготовці та реалізації великомасштабних проєктів, що фінансуються з фондів ЄС в рамках програми прикордонного співробітництва «Європейський інструмент сусідства та партнерства» проєкт «Ефективний та безпечний кордон між Угорщиною та Україною». Цей проєкт передбачає реконструкцію пункту пропуску «Лужанка», «Берег Шурань» та закупівлю відповідного обладнання. Паралельно відповідні заходи здійснюються югорською стороною. Бюджет проєкту – більше 7 мільйонів євро. На Синеверському перевалі нарешті взялися за ремонт підпірних стінок. Деякі з них настільки старі, що просто не витримують натиску ґрунтів і, як наслідок, обвалюються. Як проходять роботи та скільки стінок загалом хочуть відремонтувати, дивіться у сюжеті Яни Шершун. Стіни занадто старі, щоб витримувати такий тиск ґрунтів. Побудовані вони ще в 60-х роках минулого століття, і відтоді були проведені деякі відновлювальні роботи, але капітального ремонту через нестачу коштів не було. Нещодавно Державний фонд регіонального розвитку виділив 7 мільйонів 200 тисяч гривень, а ще 800 тисяч – місцеві ради на ремонт дороги до озера Синевир. В ході нього було передбачено укріплення і ремонт підпірних стін. Ми займаємося ремонтом підпірної стінки на трасі Міжгір'я Синевир. Будемо вставляти тут підтримуючі стійки, які називаються контрафорси. Цей час на роботу, який займе нам, я думаю, на протязі місяця-півтора ми його зробимо. Крім контрафорсів, на деяких ділянках стіни планують поставити і габіонні сітки, які мають вирішити проблему тиску ґрунтових вод. Там ми очищаємо до фундамента землю, знімаємо повністю всю, підсилюємо фундамент бетоном армованим сантиметрів 70. І звідти габіонні сітки будемо викладати. Габіонна сітка – це ящик сітки і зверху каміння, щоб був проток води. Ця робота теж трудоємка була, щоб кожен камінчик вручну треба вкласти. Щодо фінансування, то, за словами майстра, ніяких затримок нема. Поки скільки часу ми тут працюємо, затримок ніяких не було. Матеріали, які нам потрібно, бетон, опалубки, все ми отримуємо часом. А поки триває ремонт другої підпірної стіни, постає питання щодо долі третьої, яка також у жахливому стані. Таких підпірних стін на відрізку дороги Міжгір'я-Синевир є три. На даний момент повністю відремонтована одна і, як ви могли переконатися, в стадії ремонту знаходиться друга. Щодо третьої, то для її ремонту, за словами головного майстра, ще необхідно виграти тендер. Однак коли він відбудеться, невідомо. На підтримку фермерських господарств Закарпаття уряд виділяє мізерні 140 тисяч гривень на область. Про це повідомив заступник генерального директора Асоціації фермерів і приватних землевласників України Михайло Данкевич. Український державний фонд підтримки фермерських господарств виділив на цей рік 16 мільйонів гривень на всі 40 тисяч таких господарств. При цьому заступник директора Асоціації нагадав, що в цьому році фермерів позбавили відшкодування ПДВ, яке допомагало їм розвивати господарство. Закарпатські обласні депутати просять невідкладно підвищити прожитковий мінімум. Відповідне звернення направили президенту України, голові Верховної Ради та Кабінету міністрів України. У документі зазначається, що кожна людина має право на такий життєвий рівень, включаючи їжу, одяг, житло, медичний догляд та необхідне соціальне обслуговування, який є необхідним для підтримання здоров'я і добробуту її самої та її сім'ї. Однак численні звернення людей свідчать, що рівень їх життя не відповідає навіть мінімальним потребам. Закарпатці не можуть оплачувати комунальні послуги, купувати продукти харчування, медикаменти. Це стосується і пенсіонерів, які не можуть прожити за мізерну державну допомогу. З метою недопущення соціальної кризи Закарпатська обласна рада просить негайно підвищити рівень прожиткового мінімуму. І в продовження теми. З 1 липня вступає в дію закон про звільнення від податку пенсіонерів. Оподаткуванню підлягають лише пенсії понад 10 тисяч 740 гривень. Чи радіють цьому закарпатці? Далі. Пенсії українців, які не перевищують 10 розмірів прожиткового мінімуму, звільнили від оподаткування. Якщо в людини до сьогодні був розмір пенсії, наприклад, 5 тисяч,
то її частина пенсії оподатковувалась, та частина пенсії, яка становила від 5 до 4134 гривни. Тобто тільки ось ця сума оподатковувалася на 15%. Розмір оподаткування буде становити від 10740 гривень, тобто це 10 прожиткових мінімумів. Тим часом податок для тих, у кого пенсія перевищує 10 мінімумів, зріс на 2% і складатиме 18%. Якщо розмір пенсії громадянина становить більше, ніж 10740, тобто, наприклад, 12 тисяч гривень, тоді тільки частина його пенсії на 1260 гривень буде підлягати оподаткуванню. Ми будемо брати 1260 гривень, множити на 18%, і ця сума, яка буде складати, наприклад, 226 гривень 80 копійок, тільки буде йти розмір пенсії на зменшення. Переважна більшість громадян отримують мінімальну пенсію. В свою чергу розповідають, як живуть на той мінімум, що для них передбачили верховні мужі. Ну, наприклад, з 1500 пенсії, як в мене є, це 1200 йде на, грубо кажучи, на комуналку. І що залишається? 300-400 гривень. Це дуже прикро. Якщо не працювати, якщо не працюючи пенсіонер, то дуже-дуже важко. Не треба скиглити, а беріть лопати та й за рахунок городу, присадибної ділянки. Інше треба шукати доходи додаткові. І справді оподаткуванню в області підлягло трохи більше 1800 осіб. Тобто їх пенсія сягала більше 4000 гривень. Є в області і ті, кому пощастило отримувати на заслуженому відпочинку більше 10 тисяч гривень. Таких на сьогодні у всій області 87. Закарпатські ліси страждають не тільки від незаконної вирубки чи браконьєрства, а й від кореневої губки. Хвороба вражає корінь дерева, воно починає гнити зсередини, а відтак сохне. Олександра Балух, розлогіше. Закарпатські ліси страждають не тільки від незаконної вирубки чи браконьєрства, а й від кореневої губки. Таке захворювання дерев виникає внаслідок того, що вони знаходяться не на своїх місцях. Коренева губка вражає корінь дерева, воно починає гнити зсередини, а відтак сохне. Перед нами є насадження, яке поражене кореневою губкою. Тобто це є характерний утяг кореневої губки. Тобто воно вимагає термінового проведення санітарно-оздоровчих заходів. Перед нами насадження ялини звичайної. Це є похідним насадженням. Тобто ми проводимо ряд заходів, оздоровчих заходів по переформуванню даного насадження. Функцію поновлення лісу виконують дерева-насінники. Це плодоносні, гарного росту і якості дерева, що залишаються при рубках для забезпечення природного насіннєвого поновлення. У Хуцькому держлісгоспі їх чимало, каже директор. Ми знаходимося на рубці 2014 року, де ланкою була відведена вузьколісосічна рубка, і ланкою були залишені насінники. Насінники є перед нами. Тобто вони вносяться в лісорубний білет і категорично забороняється їх рубка. Так само ми формуємо насадження, які споконвіку тут виростали. Крім цього, працівниками Держлісгоспу проводяться рубки догляду молодих дерев. Так зване освітлення проводять у більшості насаджень до 10-річного віку. Мета цього виду рубок – видалити небажані другорядні породи, які часто заважають росту головних, чим створюють загрозу витіснення їх з насадження. Основна мета якого – це рівномірне розміщення основної породи по площі, по кількості, і тобто забираємо інші породи, як верба, береза, тобто дерева-піонери. Також проводиться і прочистки, і прорідження, тому що без догляду дуб не можна виростити. Часто у закарпатців складається хибне враження про вирубку лісу, нарікають лісівники. Адже проводяться ще й оздоровчі заходи, і переформування дерев, і рубки догляду у цих насадженнях, каже директор Хуцького лісгоспу. Таким побачили четвер наші журналісти, а вже завтра у часі дізнаєтесь. Довгоочікуваний ремонт, дорога до Синевира, невідкладна допомога врятувати життя. Маленькі красуні – це український титул. Як розвиватимуться події далі, покаже час. З вами була Анна Товт. На сьогодні це все. Дякую, що дивилися. На все добре.